Мобілізовані росіяни із Московської області підняли бунт і скаржаться на військове керівництво РФ і своїх генералів, які відправляють їх буквально на забій в Україну, не забезпечуючи ні технікою, ні навіть спорядженням. Також розповідають про шалені втрати серед мобіків. Відповідне відео розповсюдили у телеграм-каналах. Росіяни вважають, що їх кинули на розтерзання ЗСУ. Про жахи у Второй армії міра розповідає загарбник, який представився Володимиром Гуріним. Ми ті самі хлопці, які видвинули 7 ноября 2022 року з міста Серпухов і двинулись в неізвісному направлінні. По итогу ми оказались на передке. Всі ми тут, ми живі, ми здорові і ми не здались. Нас заранее ввели в заблуждение. Не было никакого вида подготовки, брони, только снаряды, только БК. Народ в диком ужасе просто находится по нынешний момент, потому что мы не знаем, какая наша основная задача. На данный момент основная задача – выжить. Вижити, добратися до вас. За словами окупанта, командування кинуло своїх підлеглих, внаслідок чого їх розбили українські війська. Втрати були величезні. Тож, чого очікували мобілізовані окупанти, коли їхали в Україну, незрозуміло. Варіантів у них, як завжди, небагато. Або втекти з української землі, або навіки залишитися у ній.